Вітаю вас! У Житомирі 18 квітня. В ефірі СК1 випуск новин. Далі говоримо про таке. Ціни на м'ясо та птицю не змінилися, попри завершення великодніх святкувань. Сьогодні в об'єктив нашої знімальної групи потрапили дороги мікрорайону Малікова. Кадровий дефіцит в управлінні Нацполіції Житомирської області заважає повноцінній роботі. Про ці та інші новини – далі. Ціни на м'ясо та птицю не змінилися, попри завершення великодніх святкувань. Напередодні свят наші журналісти ходили на закупки. Чимало городян скаржилися на дороговизну та непомірні цінники. Чекали, що пізніше продукти здешевшують. Чи змінилося щось на прилавках? Далі у сюжеті. Ціна м'ясного не змінилася. Проте продавці м'яса стверджують, що на свята ціни спустили, а тепер поставили звичні цінники. Як буде далі, не прогнозують. От це вже в четвер ми будемо отримувати нову продукцію. Що нам запають, не знаю. В нас все і що таке по старій ціні. До праздника було і після праздника. Пройшли повз молочні та овочеві лавки. Та сама ситуація. Хоча самі продавці бачать обвал цін на свіжі овочі та навіть крупу. А зараз все попадало? Все. Який період ціна зменшилась? За один день. Навіть гречка подешевіла. А на скільки орієнтовно подешевіла? На гривнях. З бакалеї, з нашого товару абсолютно нічого не змінилося. Так, змінилася ціна. Яйця подешевіли на 1 гривню. Подешевіли? Так, да, сьогодні подешевіли. За словами продавців, ціни фактично не змінились. Дорого, але стабільно. Чи змінились ціни на ринку, ми запитаємо у покупців. Містяни, які після свят прийшли на закупи, вражені цінами. Мовляв, продукти дорожчають на очах. В майбутнє здешевлення люди не вірять і не чекають. Це дуже дорого. І ще раніше подорожало перед святами, і ще ж дорожче стало. Під праздником м'ясо було 100-120. І сало подорожало теж, навіть було. Хоч на праздники м'ясо краще розбирали, ніж сало. Ще ж такі ціни непонятні, кожен день цих по 2-3 рублі накидають, і непонятно на чому і як. Постачальники підвищили, думають, зароблять дають через то. Ну, що ми зробимо, діточка? Спитайте правительство. Звісно, дорого, що ж це ж мислимо все, геть на все, і на рибу, і на овочі, і на що хоч. Ми стежитимемо за цінами на продукти і за тиждень знову звіримо цифри на цінниках. Лілія Аржанова, Катерина Умінська, телеканал СК1. Чергова сторінка житомирського щоденника ремонту, який ведуть наші журналісти. Сьогодні в об'єктив знімальної групи СК1 потрапили дороги мікрорайону Малікова. Що побачили наші журналісти, дивіться у наступному сюжеті. Щоденник ремонтів в Житомирі – вулиця Малікова. На прохання місцевих жителів ми теж приїхали проінспектувати дорожне покриття цієї вулиці. І, в принципі, ми не прогадали, тому що тут є на що подивитися і є що вам показати. Наскільки нам говорив пан Фещенко, що має бути графік складений, ми запитаємо в нього про цей графік, але все ж таки такі ями, які ми бачимо тут, їх потрібно, можливо, якось ремонтувати поза графіком. Ми можемо бачити, що тут вибоїни досить солідні, досить об'ємні, і водії з великими труднощами їх об'їжджають, аби не пошкодити свої покришки, не пошкодити свої автомобілі. Ми знайшли прекрасний відрізок траси, який може проілюструвати взагалі рівень проблеми по вулиці Малікова, по мікрорайону Малікова. Ви можете їх бачити і зараз побачимо, як маршрутчики справляються з ними. Знайшли один прекрасний відрізок траси, який, я не знаю, заслуговує першого місця в нашому рейтингу. Друзі, це ось відрізок траси, який ми вам хотіли показати на вулиці Малікова, в мікрорайоні Малікова. Таке враження, що тут відбувалося
якісь бойові дії, і сюди просто закидували мінометні міни. Тому що по-іншому описати цю ситуацію, яка зараз робиться в мене під ногами, я не можу. Більше того, цей відрізок траси знаходиться біля польського кладовища, яке знаходиться по праву руку від мене. І через тиждень люди приїдуть на могилки своїх рідних, аби їх відвідати і пом'янути. І як вони це будуть робити при такій дорозі, мене навіть не вкладається в голові. І я не знаю, якими словами згадують місцеві водії і маршрутчики, коли проїжджають цей відрізок траси. Можете подивитися просто самі. Корчацьку загальноосвітню школу закривають через малокомплектність та низьку ефективність. Про це під час брифінгу розповів заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Лагута. Деталі у сюжеті. Закриття школи в Корчаку економічне та освітньо мотивоване. Так заявив заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута. Посадовець провів брифінг для преси і пояснив, що дітям краще вчитися у школах сусідніх сіл. За його оцінкою, ліпше вчать в Денищівській та Тетерівській школах. Погодьтеся, коли в нас тільки 4 з класів є більш-менш комплектними, де не поодинокі випадки, коли діти з 3 класів займаються в одній аудиторії разом, тому що там по 3 дитини в класі. Про яку якість можна говорити цієї освіти? 12 квітня на сесії Тетерівської ОТГ сільська рада прийняла рішення про закриття Корчацької школи. Депутати пояснили, що так вдосконалюють мережу навчальних закладів та раціонально розподіляють бюджетні гроші. Голова громади наголосила, що за навчання в школі нікому платити не доведеться. Бачачи видатки Корчацької школи, звісно, треба, на мою думку і на думку депутатів, які проголосували за ліквідацію, цю школу треба ліквідувати. У зв'язку з тим, що на одного учня це 42,4 тисячі гривень. Це досить велика сума. В Корчацькій школі вчаться діти з 3 навколишніх сіл. До нової школи їздитимуть організовано шкільним автобусом. Так запевнив заступник сільського голови Тетерівської громади. Ті з Корчака їздять в Денищівську школу навчатися. І деякі діти їздять ще в Тетерську школу. Тому що ті рівень знань, які вони отримали в Корчацькій школі, їх не задовольняє. І вони їздять зараз таким, то ці діти теж будуть забезпечені цим транспортом і будуть довезені. Вони будуть їхати, маршрут буде з Катеринівки, це крайня точка, де буде забиратися. І то в іншу сторону будемо бачити, куди краще будемо возити їх. За кілька днів представники влади пообіцяли екскурсію для батьків та учнів Корчацької школи. Обіцяли показати і провести шкільним автобусом. Влада сподівається так переконати громаду в доречності оптимізації сільських шкіл. Юлія Маєвська, Ігор Андрух, телеканал СК1. Президент Петро Порошенко підписав закон, який скасовує обов'язкове використання печаток на документах. Відповідний законопроект розміщений на сайті Верховної Ради. Згідно нього, в Господарському кодексі прописується, що печатка не може бути обов'язковим реквізитом документа, який подають від імені суб'єкта господарювання – органу державної влади. Державним органам забороняють вимагати наявність печатки на документах. Крім того, вводиться адміністративна відповідальність за вимагання проставлення печатки на документі – штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів. Закон набуде чинності через 3 місяці після його опублікування. Кадровий дефіцит в управлінні Нацполіції Житомирської області заважає повноцінній роботі. Некомплект сержантського складу у групах швидкого реагування та ізоляторах тимчасового тримання. Тому управління оголошує набір на вільні посади. Щоб стати поліціянтом, потрібно небагато – служба в армії та середня освіта. Далі конкурсанти здають екзамен з фізичної підготовки, психологічне тестування та співбесіду. Декілька місяців підготовки і охочі можуть стати поліцейськими. Це ми набираємо, скажімо так, до груп реагування набирається в основному у нас сержантський склад. Тому це можуть бути люди як після роботи або служби в Збройних силах України, також після училищ, також і, я думаю, з вищим образованням у нас сюди ж теж йде, правильно? До офіцерів ГРПП. Ми набираємо 50 чоловік, з них 10 вакансій йдуть на ізолятори тимчасового тримання затриманих осіб і 40 чоловік йдуть на групи реагування патрульної поліції. Орієнтовна зарплата на теперішній час, наскільки я пам'ятаю, 8 тисяч, правильно, для ГРПП?
Від 5700. Ну, від 5700 до 8, так. Да. Ну, залежно від того, сержант, офіцер. Поліція повідомила подробиці ДТП в Олевському районі, в якій загинули 5 людей. Попередньо встановлено, що близько 17-ї години на ділянці автодороги Київ-Ковель поблизу села Кам'янки 52-річний водій ВАЗ-2109, рухаючись у напрямку міста Ковеля, не впорався з керуванням. Виїхав на зустрічну смугу руху, де сталося лобове зіткнення з автомобілем Сузуки під керуванням 20-річного жителя Волині. Унаслідок ДТП на місці загинули водії обох автомобілів, а також 53-річна пасажирка ВАЗівки та пасажири Сузуки, подружжя киян 1988 та 1980 року народження. З тяжкими травмами до лікарні госпіталізовані ще двоє пасажирів Сузуки – 18-річного юнака та 37-річну жінку, обоє жителі Волинської області. Відповідна інформація внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. У рамках розпочатого кримінального провадження слідчі з'ясовують усі обставини та причини, що призвели до фатальної пригоди. На даний час відомо, що водій вазівки з тих, з яких причин з'ясовується, виїхав на смугу зустрічного руху, де і зіткнувся на достатньо великій швидкості з автомобілем Сузуки. Призначено низку експертиз для встановлення всіх обставин і причин цієї дорожньо-транспортної пригоди. Попередньо це порушення правил дорожнього руху. Ділянка дороги була суха, видимість на ній хороша. Це ще, скажімо так, світла пора доби, тому якихось об'єктивних підстав вважати, що могли призвести до цієї трагедії, немає. Електробуси та комфортабельні автобуси – такою бачить майбутнє транспортної системи Житомира очільники міста. Проте, коли ж міський голова обіцяє житомирянам перші зміни, у сюжеті Ніни Корецької. Житомиряни скоро отримують якісний транспорт, обіцяє міська влада. Завтра до Житомира прибуде китайська делегація із пропозицією поставки електробусів. Після приїзду цієї делегації ми вже будемо об'являти тендер на поставку перших двох електробусів, тестових електробусів в місті Житомир. У тендері хочуть взяти участь кілька закордонних фірм. 5 заводів готові поставляти електробуси в місті Житомир. Ну, опять же, пріоритет будемо віддавати тим заводам, які готові організувати зборку і обслуговування этих автобусов в городе Житомире. Предварительно дает завод Исудзу, это цена 80 тысяч евро, это 80 тысяч евро, гарантию 3 года, 300 тысяч пробега. Ну, Корсан дает тоже 80 тысяч евро, такое предложение, ну а дальше тендер будет определять, возможно, во время торгов еще цена упадет. Окрім електробусів, закуплять і нові низькополі автобуси. Міський голова запевнив, що у тендері участь взяти можуть і теперішні перевізники, але лише якщо запропонують якісний транспорт. Ми плануємо по меншій мірі закупити 20 автобусів низькопольних. І з условием так, щоб где-то на январь-февраль місяць була следующая поставка ще 20. 40 автобусів нам дозволить обезпечити зв'язку зі всіми мікрорайонами міста, у яких немає доступу до комунальному транспорту. В першу чергу обезпечимо льготні категорії пасажирів. Говорили і про забуті трамвайні лінії. Примерно 12-13 мільйонів доларів нам необхідно на проект перекладки цієї трамвайної лінії. Плюс стоїмость самих трамваїв. И этот проект получается стоимостью минимум 20 миллионов долларов. Думаю, через несколько лет мы вернемся к вопросу трамвая. Сейчас на эту сессию будет выноситься в том числе и вопрос изменения по финансированию и проект по реконструкции Бориса Тена. Міська влада пообіцяла житомирянам новий, більш комфортний та екологічно чистий транспорт. Термінів повного оновлення транспортної системи міста чиновники не озвучують. Ніна Корецька, Сергій Липко, Роман Орлов, телеканал СК1. Міська влада хоче закупити більш комфортні автобуси. Наші журналісти дізнавались, чи готові житомиряни сплачувати більшу ціну за проїзд у новому транспорті. Міська влада обіцяла закупити нові автобуси на заміну таким маршруткам. Чи готові житомиряни сплачувати 5 гривень за проїзд у новому, більш комфортному транспорті? Я в маршрутках не їжджу, я тролейбусом користуюся. А якщо міська влада, як обіцяла закупити нові автобуси, будете готові сплачувати 5 гривень? Це буде нормально? Автобуси? Для мене ні. Ні, для мене дорого. Якщо нові, так. Да. Чому?
Ну, тому що в них небезпечно буде, нормально. А зараз ви бачите, які маршрутки. Їдеш і думаєш, чи доїдеш до кінця, чи не їдеш, чи розвалиться. Вони будуть чисті, сідушки, випрані. Ухайно тоді можна і 5 гривень платити. Ні, звісно. А чому? Тому що дорого. А якщо будуть нові автобуси, які закупить міська влада, комфортабельні, тоді буде 5 гривень, буде готові? Нехай вони будуть найновіші, треба ж якусь міру знати. Ні, не готова. А якщо будуть нові автобуси, як міська влада обіцяла, будете? Якщо будуть, то буду. Чому? Ну, більше буде комфортніше, більш буде зручніше. Як нові автобуси, да? Такі розшарпані. Тоді можна, так? Да? Ну, наскільки комфортабельні? Wi-Fi там? Кондиціонер, не знаю, туалет, може. А так ні. То їде. Чому? Лучше їздити, краще. Маршрутки мають відповідати. Якщо вони виконають ці вимоги, то в такому разі, да, готові платити. Треба утримувати цей автопарк, оплачувати ремонт поточний, водіям і кондукторам зарплати достойні. Мабуть, так. Просто знаю, що це треба. Все піднялося кругом, так же саме. І паливо, і... У мене посвідчення. Ага, тобто вам безкоштовно. Так. Да. Але взагалі вас влаштовує комфорт в маршрутках, як, наскільки він комфортабельний? Ну, так. Да. Нежелательно, але як треба їхати, щоб пішком вже не підеш. Угу. Ні, ну якщо більш комфортабельний, то да, і водії адекватні, то, звісно. Дорого. Без пересадками, далеко живу. Зрозуміло. А якщо міська рада закупить нові автобуси, більш комфортабельні, готові платити більш? Ну, дивлячись, який автобус. Хотілося б отримувати якісні послуги і дійсно розуміти, що ти платиш за якісні послуги. Ну, куди діватися? Ну, треба буде, будемо сплачувати. Так, тому що я пішком хожу. Прямо зараз йду пішком на роботу. 4 кілометри. Їздив, але вирішив, що здоровий образ життя все ж краще. Сестрички Ільницькі прославились на всю Україну, бо трійня народилася у мами загиблого атовця. Нагадаємо, у 2014 році сім'я Ільницьких втратила єдиного сина. Після штучного запліднення у них народилось троє здорових дівчаток. Зараз маленькі Марійка, Даринка та Олександра почуваються добре. Мама готується до виписки. Три вітаючі подарунки, це кожні ваші дівчинці. Скажіть, будь ласка, чи вже маєте назви дівчаток? Вже давно маємо, ми ще мали, коли вони були тут, не знала. Маша, Саша і Даша. Новонароджені сестрички Ільницькі почуваються прекрасно, добре їдять та набирають вагу. Батьки вдячні Богу та лікарям за щастя тримати в руках донечок. Кажуть, у сестричок особливий янголохоронець. Ним вважають старшого сина Дмитра, який загинув, захищаючи Україну. Привітати сестричок загиблого атовця приїхали чиновники з облдержадміністрації. Кажуть, завжди вітають багатодітних мам. Навіть програму впровадили «Молодь і родина Житомирщини». Сьогодні прийшли привітати подарунками саме для новонароджених дівчаток, і окремо ще ми принесли продуктові набори в, ну, в великій кількості, розуміючи, що треба підтримувати і батьків теж, тому що мама має бути в першу чергу міцною, а діти будуть біля неї теж сильними. Пані Лілія щиро радіє подарункам. Каже, без підтримки з боку небайдужих громадян та чиновників їм було б набагато важче. Нині мають все необхідне. Поки у нас все є. А що потім ще ми стикнемося після виписки, ми не знаємо. Головний лікар перинатального центру каже, що породілля жінка скромна і ніякої допомоги не просить. Медик наголошує, що трьох малят потрібно забезпечити усім необхідним. Він пропонує оголосити марафон допомоги. Так що я пропоную пресі об'явити марафон і всім бажаючим допомогти цій сім'ї, не простій сім'ї, а сім'ї героїчній, починаючи від сина і кінчаючи батьками. Марафон і... Сюда. 1000 подгузників потрібно, дитяче питання, все, що є для дітей, воно лишнім в цій сім'ї не буде. Вони цього заслужили. Наразі мама з донечками ще перебувають в перинатальному центрі. Почуваються добре. На тверду четвірочку, каже сама породілля. Коли випишуть, невідомо, адже новонародженим сестричкам героя АТО ще потрібно набратися сил. Лілія Аржанова, Катерина Умінська, телеканал СК1. Також усі наші новини ви можете побачити на сайті СК1 та у соцмережах. А це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 18 квітня. Полісся вдома поступився в Радівці, у Житомира з'явився представник у виконкомі Федерації футболу України. У місті відбувся черговий великий шаховий турнір. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футбольний клуб «Полісся» зіграв черговий матч в рамках чемпіонату України серед аматорів. Підопічні Ігоря Левицького, який під час 13-го туру відбував дискваліфікацію, вдома поступились гостям з Миколаївської області. Чемпіонат України серед аматорів, 13-й тур, друга поспіль домашня гра для ФК «Полісся», знову поразка в рамках другого кола. 15-та хвилина матчу проти Врадіївки, перший дзвінок, навіс кутового, Гусак зрізає у власні ворота. Мобілізуватись команда після холодного душу не змогла, окрім того, пропустили м'яч у роздягальню. На 40-й Зима подав на Сандула, якому спочатку дали пробити головою, штанга врятувала. Круглий знову відскочив до Сандула і той розстріляв Міхеєва. Забігаючи наперед, на гол престижу житомиряни не награли, під завісу матчу отримавши розгром. Прогалин в захисті Полісся з'являлось все більше. Сандул втікав віч-навіч з Міхеєвим, Шевчук відверто не встигав. Дмитро поклав руку на корпус опонента, цього вистачило, аби Врадіївка заробила перспективний штрафний. А виконання стандарту було дійсно показовим. Гончаров пробив елегантно, стінка не підстрибнула, м'яч у сітці. 0-3 цієї весни Житомир поки що без перемог. Вторую игру под брендом «Полесья», ну, наверное, это глубокая ответственность перед фанатами, перед ультрас, перед болельщиками. Вот. И, к сожалению, ну, это я признаю, это моя недоработка как ассистента тренера, и я должен был Славке запасных все-таки как-то более их нацелить на тот результат, который поставил, на ту задачу, которую поставил главный тренер. Это только... Я принимаю это поражение как свое. Выводы должны делаться. Обязательно по этой игре должны делаться выводы руководством, тренерским штабом. И они будут. Сложно после таких игр что-то говорить. Я не буду там себя из команды снимать какие-то там обязательства. Мы здесь виноваты все. Всем спасибо за поддержку. Ну, я говорю всем. Неважно, кто болел за нас, кто против. Приходите. Становление команды только начинается, я думаю. Через такие моменты лучше пройти сейчас, чем потом в будущем. У нас, в принципе, стратегия и установка на игру – забить быстрый гол. В принципе, она так сыграла, как бы мы хотели, но мы использовали стандарты. В принципе, на этом поле, конечно, мы немножко упростили выход из обороны и старались прессинговать эту команду на их половине поля. И, соответственно, чего и добились успеха. Как бы первый гол, там, второй – в принципе, все за счет того, что мы прессинговали на их половину поля. Поле тяжелое, поэтому как бы, играть более комбинационный футбол очень тяжело. Поэтому мы, я же еще раз говорю, упростили чуть-чуть, особенно в обороне. В атаке, да, пытались как-то играть комбинационно, насколько позволяло поле и соперник. Кубок Житомирської області з футболу відомі учасники 1/8 фіналу. Минулої суботи було зіграно матчі відповіді кваліфікації Кубку пам'яті героїв Небесної Сотні. Зіграли 7 пар команд. Люберський Случ, який програв танкісту перший матч 0-10, відмовився грати другий. В 1/8 новогуйвинці зіграють з Коростенським Малом. Дангард, який двічі переграв високу піч, зіграє з ФК Коростень. Інші пари – Полісся Олевськ, Вир, Стара Чорторія, Арсенал ДЛГ, Овруч, Полісся Ставки. Андрушівська Фортуна зіграє з Поліссям з Городниці. Авангард, Новоград, Бердичів. Зоря Романів гратиме зі Звягилем. Оріон з Нової Борової мірятиметься силами з технічним ліцеєм з Черняхова. Тим часом Руслан Павлюк став членом виконкому Федерації футболу України. 14 квітня у столичному будинку футболу відбувся 19-й конгрес Федерації футболу України. Кадрових змін зазнав склад членів Національної асоціації, а також виконавчий комітет Федерації футболу. Делегати конгресу проголосували за дострокове припинення повноважень членів виконкому ФФУ Олександра Коцюбка, В'ячеслава Богуна, Олега Ганпігілова, Віктора Гайворонського, Анатолія Тимощука та Володимира Мариновського. У свою чергу новими членами виконкому стали Андрій Гордієв, Євген Красніков, Максим Єфімов, Роман Зозуля і Руслан Павлюк. Голова Житомирської обласної федерації футболу і за сумісництвом президент ФК «Полісся». Впродовж 3 днів приміщення ДІСШ номер 1 традиційно стало майданчиком для шахових баталій. Гості з різних областей України разом з місцевими змагались за честь та призові.
П'яте у Житомирі відбувся шаховий турнір за підтримки Олександра Рабіновича. Його учасники – 77 шахістів із Донецької, Житомирської, Київської, Львівської, Тернопільської, Черкаської та Чернігівської областей, котрі змагалися 14-16 квітня. Я сам займаюся шахматами, я сам граю. Плюс шахмати – це той вид спорту, який розвиває дітей. Не могу сказать, что физически, но умственно это сильно. Да? Мне нравится самому эта игра, и я считаю, что это очень хороший, полезный и правильный вид спорта. Змагання відбулися серед дітей до 16 років та дорослих. У дитячому турнірі призи вибороли одразу троє житомирян-першорозрядників. Перше місце у Ярослава Новицького, друге – у Христини Ратнер. Третю медаль отримав Федір Корнійчук. Кращою серед дівчат стала шахістка Анастасія Олійник з Житомира. Дуже просто подобається ця гра. І також шахи надмінно допомагають мені навчанні протягом цих 10 років. Перед тим, як робити хід, я все ж таки думаю про наслідки цього ходу, прораховую декілька варіантів. А після цього, напевно, очікую все ж таки ходу суперника. Я дуже довго думаю над ходом, і це благодаря моєму тренеру, який мені дуже допомагає. Еще мне помогает брат, он КМС. Когда начинается партия, то я обдумываю, какой я буду дебют играть, и играю его. Перше місце я не заробляв, но бувало попадав в десятку. Турнір серед дорослих завершився перемогою житомирянина, майстра спорту Ігоря Вапханюка. Срібло виборов Іван Хабінець з Тернополя. До трійки призерів потрапив Юрій Воронов із Черкас. Кращим серед ветеранів став міжнародний майстер Володимир Равуцький з Житомира. Найсильніші серед дівчат та юнаків до 18 років також житомиряни Олександра Пампуха і Давид Ратнер. А серед людей з особливими потребами переможцем став Юрій Тарасов із Житомира. В Житомирі в нас була завжди, будемо говорити, хороша шахова школа, традиції були, в нас були хороші тренера, в нас і заслужені тренера, ти провели тільки що недавно меморіал Тросмана. Шахи це вони розвивають не тільки, вони і впевнені собі, там свої рішення, повинна вибирати дитина, скажіть, рішення самостійно, тобто вона вчиться в майбутньому, вчиться, набуває, будемо говорити, хорошого досвіду життєвого, і цей досвід, говориться, в неї поразка, вона повинна знати, як далі йти, тобто, що це не остання поразка. Вона чи спіткнулася, вона знає, що на цьому треба набувати досвід. Аліна Кундіч, Юлія Парух, телеканал СК1. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.